чергу в головах наших людей. Тому що, слідкуючи за такими пропозиціями щодо перейменування, щодо Питневої і Жовтневої, це все гарно, чи Рушничкової, на жаль, це наше суспільство. На жаль, скалічене наше суспільство кровавим 20 століттям. Поряд з тим, хотілося б належне віддати Всеукраїнському об'єднанню «Свобода» щодо повалення Леніна на Бессарабці. Дякуючи цій політичній партії пішов повністю лінінопад, що врешті-решт десь щось колихнуло в душах, в головах українців, які зрозуміли, що дуже принципово і досить є різниця. Тобто не проходить варіант, яка різниця, стояв Ленін та й хай стоїть. Ні в якому разі не можна цього робити. Тому це очищення ми вимушені пройти, і наш обов'язок донести до українців, на жаль, це наш народ, нас іншого немає, донести до українців, що саме видатними особистостями повинні бути увічнені назви вулиць, назви площ, щоб ми своїм нащадкам, дітям, онукам передали пам'ять про героїв національно-визвольного руху, героїв сучасної московсько-української війни і так далі. Тому це зібрання є, на жаль, запізненням, але правильним. І, звичайно, будемо враховувати всі пропозиції, які надходять від територіальних громад. Пан Валерій зачитав також пропозиції від тих громад, як зазначав пан Андрій, що дрімали-дрімали, проснулися. От, тому багато позицій, як на мене, варто врахувати. Зараз телефонні дзвінки надходять із Донецької області, де є патріотичні осередки, як до голови підкомітету з місцевого самоврядування. Я гадаю, до цих думок громади варто дослухатись, які не суперечать позиції закону, звичайно. Дякую.